Вітаю вас, друзі, на головному інформаційному телеканалі «Запоріжжя». Саме зараз на телеканалі «Z» підбиваємо інформаційні підсумки ще однієї серпневої семиденки. І сьогодні поговоримо про подальший розвиток муніципального транспорту, функціонування запорізької медицини в умовах пандемії та про особливості підготовки освітніх закладів Запоріжжя до початку нового навчального року. Отже, коронавірус не відступає. Протягом цього тижня Запорізька область перетнула позначку 1000 інфікованих на COVID-19. Хоча область все ще перебуває у так званій зеленій зоні і не потребує введення додаткових карантинних обмежень, сумна динаміка насторожує лікарів. Ну і саме тому всі зусилля міської влади та медичних працівників нині спрямовані на недопущення зростання чисельності хворих на COVID-19. Як нині медзаклади міста працюють в умовах більш стрімкого поширення коронавірусу, знають наші журналісти. 6-та міська лікарня стала першим медичним закладом міста, де приймали хворих з підозрою на коронавірус. Тут пацієнтам робили ПЦР-тести. Тих, у кого діагноз підтверджувався, одразу направляли до інфекційної лікарні. Всі пацієнти температурні, кашлящі, всі вони для стаціонарного лікування поступали к нам в лікарню. Ми, по суті, працювали як сортировочна база. За 4 місяці роботи лікарню відвідали 550 пацієнтів з підозрою на COVID-19. За таких умов у зоні ризику опинився персонал закладу. В першу чергу вони потребували засобів індивідуального захисту. Вовремя, своєвременно нас підтримали в цьому плані, закупили, снабдили, тому весь персонал був забезпечений. Другим етапом стала закупівля діагностичного обладнання на випадок можливого розміщення хворих на коронавірус. Одним з перших лікарня отримала цифровий рентгенапарат. Він значно легше у використанні, ніж його старші аналоги. Є у нас ось така касета, яка підважується непосередньо по самого больного. Тобто, якщо раніше ми підважували касети і в ній була пленка, то здесь компьютеризированная схема. То бишь снимок снялся этим аппаратом, да, и переходит к нам на планшет. Так виглядає рентген-зображення на планшеті. На носі результат дослідження потрапляє моментально. При помощи техніки вже можна приблизити там контрастність, да, где-то что-то добавить, убавить. Бувають, когда сложные, спорные моменты, да, вот благодаря цифровой техніки це зробити намного проще, ніж це просто рентген-пленка. Окрім сучасного рентгенобладнання, медики 6-ї лікарні отримали кисневі концентратори, монітори, пульсоксиметри та ще два апарати штучної вентиляції легень до вже наявних 9 у лікарні. Всього у Запоріжжі 6 медзакладів перепрофільовані і визначені як лікарні для надання допомоги хворим на COVID-19. Всі вони забезпечені належним запасом засобів індивідуального захисту та необхідним обладнанням. Головна задача вас як головних лікарів – зберегти здоров'я персоналу, перш за все, свого персоналу. А якщо буде збережене здоров'я свого персоналу медичного, то й буде кому, як кажуть, оказувати медичну допомогу людям, не дай Бог, якщо це буде. Потрібно прославлятись рано, потрібно працювати в такому темпі, який ми з вами визначили. Я розумію, що це вже важко, але це потрібно нам видержати. Лікарі діляться, до можливої другої хвилі пандемії вони готові, адже вже мають досвід прийому пацієнтів з підозрою на коронавірус, адаптовані до реалій протоколи лікування та налагоджену схему роботи у форс-мажорних ситуаціях. Запорізька школа номер 53 отримує друге життя. Цього тижня там розпочались масштабні ремонтні роботи. Нагадаємо, навчальний заклад, розташований у Шевченківському районі нашого міста, закрили 5 років тому через пожежу, яка сталася на даху будівлі. Тоді вогонь знищив покрівлю, а вода, якою гасили пожежу, залила кабінети, зробивши їх геть непридатними для навчання. Вже тоді стало очевидно, що 1 вересня 2015 року заклад не запрацює. Про перспективи і терміни відбудови триповерхової будівлі 53-ї школи наша Катерина Філімонович. Коридори і приміщення школи номер 53 нині нагадують сцени розрухи з фільмів про війну. І лише такі дошки у класах дозволяють пам'ятати про те, що ще у 2015-му тут навчалися діти.
після пожежі першим постало питання про подальше навчання дітей. 279 учнів, для яких досі були рідними стіни 53-го навчального закладу, 1 вересня пішли до інших шкіл. Найближча школа знаходиться на відстані 6 кілометрів. Це 52-га школа. Вони дуже великі молодці, вони організувалися, вони прийняли учнів цієї школи після пожежі. Саму будівлю обстежили, зрозуміли, що школа, яку збудували понад 80 років тому, знаходиться в аварійному стані. Навчальний заклад потребував великих фінансових вливань. Ми робили проєкт в 16-му році, вийшли на експертизу в 17-му році, але за браком коштів ми зрозуміли, що якихось там 20, 30 чи 40 мільйонів, це не малі кошти на сьогоднішній день, ми не на це якось не були спроможні. Навчальний заклад було включено до надзвичайної кредитної програми для відновлення України. В рамках проєкту ремонтуватимуть школу за кошти Європейського інвестиційного банку у співфінансуванні з коштами міського бюджету. Загалом реконструкція будівлі передбачає ремонт фундаменту, стін, перекриття, систем опалення та горища. В першу чергу підрядник ладнатиме покрівлю та вікна. Кровля, остекление. Здесь масса будет мокрых процессов технологических, а так как нам надо через год закончить, нам надо закрыться. Это первая задача, которая стоит сейчас. Забезпечуватиме теплом будівлю та розташований поряд дитячий садок – модульна котельня. Її наступного року збудують на території школи. Завершити капітальний ремонт обіцяють у 2021-му. Тоді вже 1 вересня учні сядуть за парти рідного 53-го навчального закладу. Ремонтні роботи тривають не лише у 53-й школі, а й у дошкільних навчальних закладах Запоріжжя. Особливу увагу приділяють оновленню покрівель, облаштуванню харчоблоків, музичних та спортивних залів. Наші журналісти перевірили якість виконаних капітальних ремонтів, які завершили у кількох дитсадках Запоріжжя напередодні нового навчального року. Це дитячий садок номер 155. За півстоліття роботи у закладі жодного разу не проводився капітальний ремонт. Негайного оновлення потребував харчоблок та музична зала. В останній була тріщина в стіні та аварійні вікна. Вікна в нас були аварійні, вони були дерев'яні. У нас червона стрічка була зав'язана, щоб ніхто не ходив, ніхто ні на кого нічого не впало. Цього року у музичній залі зробили капітальний ремонт. Окрім вікон, тут замінили підлогу і стелю. Родзинкою приміщення стала кульба без нотами, намальована на стіні. Ідею розмальовки запропонували самі батьки. Наразі черга за ремонт покрівлі. Кошти на заміну даху планують виділити наступного року. Готуйте додатковий бюджетний запит, щоб ми дитячий садочок вже привели повністю до ладу. У дитячому закладі номер 118 нам демонструють новий харчоблок. Стерильно чистою виглядає кухня, де для малечі готують їжу. У приміщенні замінили старий кахель на новий, встановили освітлення, поставили професійні стільниці та придбали духову шафу. Тепер і пірожочки більше, є всі ті самі омлет, який дуже люблять діти. За останні 5 років у дитячому навчальному закладі замінили покрівлю, встановили 4 павільйони, яких так не вистачало малечі, та укріпили піддашок на центральному вході. Загалом цього року поточні та капітальні ремонти зробили у 220 навчальних закладах міста. Створення комфортних умов для перебування дітей у дитячих садочках залишається одним з пріоритетів для міської влади. Незважаючи на те, що у міському бюджеті ми не дорахували сотні мільйонів гривень у зв'язку з коронакризою, ми все одно продовжуємо програму оновлення та ремонтів у наших школах та дитячих садочках. За дорученням міського голови з року в рік зростає перелік установ, де проводяться ремонтні роботи. Якщо їх темпи не уповільняться, то за 2-3 роки всі необхідні умови для безпечного та комфортного перебування дітей буде створено у всіх дошкільних закладах Запоріжжя. Ну а зараз, друзі, до інших подій тижня. Після річної паузи до Запоріжжя повернувся масштабний літературний фестиваль «Книжкова толока». Стартувала головна літературна подія року 13 серпня. Для її проведення організатори обрали 4 локації – каскад фонтанів Райдуга, площу та проспект Маяковського і площу Театральну. Триватиме толока 11 днів. На гостей чекатимуть літературні презентації, батли, лекції, воркшопи з відомими українськими літераторами та майстер-класи. Ну а більше про подію останньої семиденки далі коротко.
У Запоріжжі триває ремонт доріг. Цього разу комунальники працюють на проспекті 40-річчя Перемоги, звідки стартує новий 98-й маршрут. Дорога знаходилась в аварійному стані. Через рух вантажівок на покритті утворились яма та нерівності. Новий асфальт комунальники вкладають у два шари. Запевняють, покриття прослугує не менше 3 років. На вулиці Патріотичній вздовж 25-ї гімназії працівники підрядної організації відновлюють тротуар. Фахівці демонтували старе покриття, встановили бордюри. Незабаром почнуть вкладати тротуарну плитку. Відновлення пішохідної зони стало можливим завдяки програмі «Громадський бюджет». Минулого року навчальний заклад подав заявку на ремонт тротуару. Інфраструктурний проект одержав перемогу. Отримавши фінансування, підрядник приступив до виконання робіт. Триває реконструкція скверу 30-річчя визволення України, що у Завицькому районі. Першу чергу робіт майже завершили. У зоні відпочинку облаштували пішохідні доріжки, газони та встановили автоматичну систему поливу. Наразі готується ділянка для спорудження дитячого майданчика. Наступного року у сквері збудують велодоріжки та майданчик для катання на скейті і роликах. І наостанок, друзі, про громадський муніципальний транспорт. Вже 2 тижні містом курсує новий автобусний маршрут номер 98. Цей рейс з'єднав міжнародний аеропорт Запоріжжя з центром міста та південним мікрорайоном. Ми передували запуску нового маршруту численні звернення городян, які годинами не могли дістатися з віддалених куточків Шевченківського району до центральної частини Запоріжжя. Чи вирішила поява великоміських комунальних автобусів транспортну проблему, від якої роками потерпали жителі Шевченківського району, дізнавались наші журналісти. Водій Володимир Іванович вже 2 роки керує громадським муніципальним транспортом. Чоловік перевозив пасажирів за кермом автобусів номер 59 та 72. Новим маршрутом до аеропорту курсує вперше. Перший робочий день розпочався у 6:56. На годиннику вже майже 10-та. За 3 години роботи водій перевіз близько 1000 пасажирів. Туди продали, а зараз 51 білет, а назад 27. Стартує новий маршрут від зупинки по вулиці 40-річчя Перемоги. Шлях до Литовища пролягає проспектом Соборним, повз залізничний вокзал Запоріжжя-1, автовокзал з виходом на вулицю Українську та Іванова. Інтервал руху складає 25-30 хвилин. Перші дні люди как бы, ще не знають, що за маршрут. Приїжджає автобус з номером 98. Тобто хтось слышав, кому-то сказали. И в первые дни, ну, грубо говоря, мы так прослеживали, пассажиров было где-то порядка человек 500-600 вот так в день. Состоянием на сегодня пассажиропоток увеличился, где-то около 1000-1500 в день. Запустили новий маршрут на прохання городян. Жителі Шевченківського району, особливо військового містечка, у години пік не могли дістатися центру. Пасажири довго очікували на прибуття маршруток, часто доводилось їхати стоячи. В направлении аэропорта работало там буквально несколько маршрутных транспортных средств, плюс объемом перевозок по количеству людей они тоже ограничены, тем более с этими еще ограничениями вдобавок. Поява нового комунального маршруту значно спростила життя пані Валентини. Жінка долає шлях з центру до військового містечка декілька разів на тиждень. Раніше доводилось користуватись маршрутками. Відтепер же жінка надає перевагу муніципальним автобусам. Идет только через тещин язык, через чекистов, ну, Троицкую. А этот удобно, потому что идет через Малый, через Вязного, что-то через проспект. Удобно, дуже нравиться. Зараз на 98-му маршруті на постійній основі працюють 5 автобусів. 6-й виїжджає у години пік. Такої кількості транспорту достатньо, аби перевести всіх охочих, кажуть представники підприємства «Запоріжжяелектротранс». Однак з офіційним відкриттям нового терміналу у Запорізькому аеропорту кількість рейсів до Литовища можуть збільшити. І на сьогодні це все, друзі. Гарного вам літнього відпочинку та побільше позитивних новин у серпні. Ну а ми зустрінемось вже наступного тижня у цій же порі на телеканалі Z, аби ви першими дізнавались про головні події у Запоріжжі. Хай щастить! Єднайтеся!